Слава Україні, брати та сестри. Тут, значить, один расистський чувак після другого чувака. І тут розказують, як вони штурмували в Сумській області одну деревушку І зі ста людей, ну не людей, а орків вижило тільки вісім. Ну і цей же ж казав возмущен, типа, як ми так можемо воювати людьми. Та старі, ви так вже воюєте, я вже не знаю, наскільки. Все своє життя. З великою Вітчиня, як ви її називаєте, війну. там топили своих топили солдат в лужах крови. Но мы же с вашими солдатами. Вы же наших людей убиваете. А вот это уже проблема. Дивіться. А, блядь, на самом деле, ослы правят, блядь, армии, блядь. То, что говорит этот пацаняга, этот, сука, шершень, блядь. И этих шершень, я вам скажу, очень много. Сумали, да, только что пришел со штурмов. Штурмовали они населенный пункт Кондратьевка. Отправили их роту 100 человек выжило 8. Восемь до да, восьмером не довзяли. Сейчас обратилась группа в тысячу человек, родители, и они мне рассказывают про такого шершня, блядь, в котором, блядь, одного месяца солдаты не живут. Не больше месяца. Это что, сука, такое, ебаный в рот? Кто, блядь, у вас пчеловод? Я прошу контрразведку с такими разобраться. Они уже себе дырочки сверлят, погоны, сука, меряют. Но им насрать, сколько погибло людей. Мы когда перестанем, блядь, эти деревни брать штурмами, нахуй? Дайте фипевишки, нахуй, и все, и фронт пойдет, нахуй. Даже, сука, англичане и то 100 тысяч будут давать в месяц этим долбоящерам, нахуй. Почему у нас-то этого нету, нахуй? Почему у них лучше дроновод стал, блядь, генералом армии, блядь, дроноводов, блядь? Почему у нас-то, сука, не происходит движение вперед? Вот эти у... которые посылают людей умирать, блядь. У меня товарищи также служат. С полка 4 осталось, блядь. У... в рот бы вас, сука, всех. в нахуй. Наши типа, тип, он просит нашу, типа, штурмоватую солдатами, если FPV, и мы там все развалим, типа. Така справа. Тобто, вбивці, фашисти, вони не розуміють, що нащо взагалі лізти в чужу країну, так? Можливо, краще в себе вдома навести порядок і жити як в нормальних цивілізованих країнах. Це їм не треба. Їм треба постійна війна, вбивати когось, мародерити типу, і самим дохнуть. А ціну життя орка ми дуже цього довго знаємо. Це 200 тисяч рублів. Ось така історія. Для когось вона суна, слава Богу, для України вона дуже добре, що гинуть ці покидки, які лізуть в нашу країну, і кожного чекає суд. Слава Україні!